Через відсутність шляху медики швидкої допомоги мали пішки пройти майже кілометр дороги. Подія сталася 25 січня. Як повідомили у службі з надзвичайних ситуацій, літня жінка з Золочева потребувала допомоги лікарів. Спеціальний автомобіль не зміг доїхати до пацієнтки через засніженість шляхів, повідомляє «Вечірній Харків». За словами директора Центру екстреної медичної допомоги Віктора Забашти, на стан пацієнтки затримка не вплинула. 84-річній жінці вчасно надали допомогу.